місцях позбавлення волі були? В тюрьме? Да. Бывал. Де і за що? Кража, грабеж 4 раза. Які статті? 161 и 158. З якою метою ви прямували до України? Зачем пришел на Украину? Да. Шел в Луганск. З якою метою? Вступить в ряды ополчения. Воювати? Ну, Ну, да. воювати що? Ну да. Проти кого? Против Америки, За Росію? конечно. Ваше відношення до держави Україна яке? Чего? Как относитесь к Украине? Отрицательно. Чому? Потому что она помогает Америке. Чим? Як? Ну вот это вот заваруха, нападение на Луганск, на Донецк.